вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми продовжуємо рубрику про життя новостворених ОСББ, які функціонують у місті-курорті. Ми покажемо вам ті проблеми, з якими стикається керівництво ОСББ та всі співвласники, власне, цього будинку, і ті успіхи, які їм вже вдалося досягти. Зараз ми на вулиці Мазепи у Трускавці, і ми покажемо вам, як функціонує новостворене ОСББ, яке створене ледь більше як півроку тому, і називається воно «Гетьман Мазепа». Ну, про ОСББ ми вже чули, знали, і мешканці тоді, коли, я ж кажу, що все було причиною того, що розвалили цю нашу дитячу споруду. І вирішили ми зробити, відновити наш майданчик, зібрали кошти трошки, і спільними силами зробили кілька, одну суботу таку велику толоку, другу суботу, тут ми землю підвозили. От, ну, всі батьки гарно відкликнулися, і от то все, що ви бачите, це все було зроблено нашими силами. А далі ми вже потім вирішили, якщо ми вже так все це поробили, чому нам не створювати ОСББ? І 31 липня минулого року, 15-го року, були установчі збори, і, в принципі, більшістю голосів, тому що мешканці зібралися, і ми установчими зборами вибрали собі назву таку гонорову, Гетьман Мазепа, гідно нашої вулиці, і створили ОСББ. Остаточно наш день народження ми рахуємо 23 жовтня, тому що ми зареєструвалися, поки всі папери збирали. 23 жовтня отримали реєстраційний лист, і з того часу воно почало, так би мовити, на папері функціонувати. Ну і тут почалися наші митарства по всіх інстанціях, по ЖЕКах, колишньому, це, вірніше, не ЖЕК, а комфорт-сервіс. Тому що так, як ми в якійсь мірі знали, що повинні передавати ОСББ щось зробити для того, тому що вони були основними, які ремонтували, там відновлювали. Ну, відкликнулися так. Ми зробили дефектний акт, згідно цього дефектного акту дещо було зроблено. Допомогли нам прибрати підвали так активно. Тут хлопці цілий тиждень працювали, відремонтували кілька там магістралей труби, лівньовку почистили. Ну і, в принципі, кран один замінили, такий великий 50-ко кран. Ну, не скажу, що нічого не робили, так би мовити, вони відкликнулись досить непогано. Можливо, тому що ми тоді ще були одні з перших, ще не було такого масового кличу, масового почину. От. І в квітні місяці нам остаточно передали вже на баланс. У нас було трошечки затримкою цього, що десь, ну, це не секрет, мабуть, багато будинків, не знаю, на якій стадії погубили технічні паспорти будинків. Власне, 8-го будинку не було паспорту, поки він виготовлявся, то, значить, ОСББ на квітні місяці вже почало повноправно функціонувати. Нам, ми його перевзяли на баланс, була тут комісія, все передали. Ну і далі працюємо. Зараз нас обслуговує тепле житло. Ми з ними заключили угоди по обслуговуванні ліфтів. Ну, слава Богу, поки що великих ніяких таких не було, поламок або щось. Ну, хіба що ліфти десь там колись-неколись зупиняються. В минулому році це ми попали, мабуть, це була як програма якась в міській раді, і нам виділені кошти на 8-й будинок, бо йому вже 30 років, на ремонт даху. І от вже ті кошти зараз втілюються в життя. От зараз 6-й А будинок ремонтується, а після нього будемо ми. Будуть дах ремонтувати, ну тільки щоб погода нас не підвела, щоб цей. І подали ми заяву на цю нову програму співфінансування багатоповерхових будинків. Програма 2016-2020 року. Ми хочемо поміняти на всіх сходових клітках вікна. Ми поміняли автоматичні вимикачі, повністю всю проводку. Це нам пішло трошки коштів. Чи зверталися ви вже до органу місцевого самоврядування, до місцевої ради про те, щоб надали вам в користування землю? Так, ми зверталися до органів місцевого самоврядування. Спочатку там вирішувалось питання передачі її нам так, якби в користування, але мешканці побажали би її приватизувати. І ми вже цікавилися, як це практично можна зробити. Я була у земельному відділі, начальника земельного відділу, і нам так просто детально пояснили, і це, в принципі, вже знають, мабуть, всі голови ОСББ, тому що на даний момент на рівні України немає механізму приватизації тих земель, які відходять до ОСББ, бо колись вони належали місту, а зараз
мешканці би хотіли взяти в оренду, навіть не в оренду, а взагалі приватизувати. Но механізму немає і поки що не на часі, сказали почекати. Як вже щось виясниться, проясниться в Кабінеті міністрів, тоді будемо вже вирішувати про землю ці питання. We'll be right back.